Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь до своїх учнів: «Хто витерпить до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто не покрівлі, хай не сходить узяти речі з своєї хати, і хто в полі, хай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою або ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. І коли хто скаже тоді вам: «Глянь, ось Христос», чи «Онде», не вірте, бо встануть лжехристи і лжепророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас, коли вам, отже, скажуть: «Ось він у пустині», не вірте. Бо як блискавка, що на сході блискне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться». Після цих днів, коли ми слухали слова Ісуса, напівнення для тих, які вважали себе віруючими, які вважали вже себе перед Богом праведні, для тих, котрі шукали більше власної користі, а через це більше не наверталися, не підходили з дитинною довірою до таємниць віри, яку визнавали. Після цих трьох днів сьогодні ми чуємо Євангеліє, слово насамперед, яке скеровано до учнів, до кожного з нас. Ісус говорить про останні дні, про свій прихід. Тому що бути християнином, окрім взяти на щодень свій хрест та йти за Ісусом, означає шукати Його на щодень. Означає також вміти побачити Його присутність і вміти очікувати на Його пришестя, на Його повернення. Бути християнином означає жити цією надією. Тому Ісус розповідає про часи, так само, як і напоминає своїх учнів про спокуси, про те, що не хоронить своїх учнів від страждання, від терпіння або навіть від спокуси, але каже: «Поставте їх на рахунок, ці речі можуть статися». І тому, неначе ставлячи це слово для своїх учнів, кожного з нас заохочує пильно дивитися і очікувати, неначе виглядати пришестя Христа. Також в сьогоднішньому Євангелії Ісус продовжує навчати своїх учнів, що після Його Вознесіння це розпорошення учнів по всьому світі є нічим іншим, як повчити всі народи про ті правди, які ми самі прийняли від Нього, від Господа. І разом, як одна спільнота, як церква, очікувати на Його пришестя. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що в турботі про нас повчив нас, що в нашому житті і терпіння, і спокуси не будуть чужими. Дай нам сили витривати і хоронитися від них Твоєю присутністю і Твоєю ласкою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.